Я прошу, щоб ви за допомогою дипломатів зробили все можливе, щоб на Російську Федерацію були накладені жорстокі санкції і щоб внаслідок порушення нею морського права вона була позбавлена права проходження через всі протоки, через Босфорську, через всі канали, де існує міжнародне право, щоб жоден її військовий корабель, жодне її цивільне судно не могло користуватись морським правом, яке вона цинічно і підло порушує.